Вітаю глядачі. Сьогодні у нас на огляді модельки від Алтай Citroen DS1957 року. Також цікава моделька, так запакована в такому плістері і ще в якійсь такій упаковці цікавій. Ось я зараз її розпакую. І ми подивимось ближче. Ось ця моделька як виглядає без упаковки. Це автомобіль бізнес-класу. На свій час це був передовий досить автомобіль. Випускався французькою фірмою Citroën в 1955-75 роках. Він був передньопривідний, мав гідропневматичну підвіску, посів третє місце в конкурсі «Автомобіль століття». Був досить популярний, відомий автомобіль в свій час. Та й зараз таким залишається, в принципі. Салон в нього темний, чорного кольору, кермо біле. І панель приладів розфарбована. Видно, вона така біленька і різні кольорові прилади є профарбовані там. Ось вам так буде видно. Ось. Все решта темного кольору. Можливо, з цього боку буде краще. Ось. Видно вам. Досить такий гарний Citroenчик. Ручки на дверях вилиті разом з корпусом. Тут підфарники, повороти також вилиті разом з корпусом, просто профарбовані. Самі фари окремою деталькою йдуть. І бампер окремий, є номер на бампері. Щітки вилиті разом зі склом і просто профарбовані. Дах чорний, а сам автомобіль такого кремового кольору. Тут також повороти такі тут вгорі є профарбовані, вилиті разом з корпусом. Так, задні стопи окремі детальки, бампер окрема деталька. Тут на бампері профарбовані ще повороти. На багажнику є значок Citroën і напис тут DS19. Диски суцільні, сірого кольору з хромованими ковпаками. І гума простенька, без візерунка. Такий цікавий автомобільчик. Зараз я його зніму з підставочки. Ось тут таким гвинтиком перекручений, трикутним. Подивимось знизу його. Глянемо знизу його. Знизу він досить простенький. Нічого такого нема, тільки глушник йде. Оця частина профарбована срібним кольором і окремою деталькою зроблена. Сама остання ця частина. І все, більше нічого немає. Напис Citroën DS. І все. Більше нічого навіть нема. Така гарна моделька. Давайте її ближче подивимось.
огляді був Citroen DS19 57-го року від виробника Алтая. До зустрічі!